Ну а ми продовжуємо готувати різні смаколики на зиму. Вітаю, друзі! Мені дуже приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Надіюсь, мені вдасться вас здивувати. Сьогодні готуємо дуже смачний салат з кабачків. Просто і смачно! Ну і, звичайно, нам потрібно просто все підготовити, нарізати. Я сьогодні вирішила нарізати ось таким чином. Мені більше подобаються готові салатики хвилясті. Але можете просто на 4 частинки такими великими кубиками нарізати звичайним ножем. У мене сьогодні два види кабачка було. Подрібнила, далі я підготовила всі продукти, подрібнюю часник, перець почистила та моркву. Точні пропорції написані, як завжди, і в відео, і в описі під цим відео. Це все пропускаю через м'ясорубку. Відправляю до подрібнених кабачків. Додаю сюди цукор. Ну і, звичайно, сіль. Томатний соус, будь-який. Я сьогодні використовую сацебелі, але ви можете взяти, які є. Є, як якось робила, пише, краснодарський, є український. Загалом, друзі, який вам подобається, який є томатний соус, не паста, а саме соус, такий використовуйте. Так, тепер відправляємо це все на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо 15 хвилин. Час від часу помішуємо, бачите, вже овочі пустили сік, аромат стоїть на всю кухню, перчик, кабачки. Додаю гострий перець до смаку і 9% оцет через 15 хвилин варіння. Доводжу через до кипіння, буквально одну хвилинку перемішую і розкладаю по банках. Звичайно, ви можете розкласти по стерилізованих банках і закрутити. Я ж хочу, друзі, впевнитися в якості зберігання своїх продуктів, тому що ми не знаємо, що нас чекає зимою, де наші закрутки будуть стояти і куди вони поїдуть. Тому рекомендую їх простерилізувати, викласти в банку, а тоді ще простерилізувати 10 хвилин. Це багато вашого часу не займе. Для мене особисто стерилізувати банки не легше, ніж просто розкласти чисті баночки, поставити в каструлю, дно якої застелити рушничком чи серветкою, залити водичкою, беріть воду теплу, у вас все швиденько закипить, і після кипіння простерилізуйте 10 хвилин. Тоді ви будете впевнені, що ваша закрутка буде прекрасно стояти і в кладовці, і в погрібі, і при кімнатній температурі. Все, 10 хвилин стерилізації, плотно закручуємо кришки і даємо повністю схолонути і можна насолоджуватись. Я вам скажу, що залишається з цього салату, смакують і кабачки, вони хрусткі такі з насиченим смаком. Ну а соус, який залишається, просто неймовірний. Я люблю його додавати, ми з'їдаємо кабачки, залишається соус, я люблю тушкувати капусту. Вона тоді така ароматна, особливо взимку, коли не вистачає усіх літніх ароматів. Дуже рекомендую, смачно, швидко і просто. Ну що ж, друзі, а я буду надіятися, що така заготовочка вам сподобалась. І, до речі, напишіть в коментарях, чи для вас ще актуальні рецепти заготовок, чи я вам ще не набридла. До нових зустрічей! Готуйте, готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре. Смачних і вдалих вам заготовок!